Вітаю! З вами вчитель музичного мистецтва Криворізької загальноосвітньої школи номер 79 Нестерова Світлана Юріївна. Напередодні Великодня у мене святковий і сонячний настрій. Тому я сьогодні буду робити зі своїми дітьми щось незвичайне. Всі мої діти люблять плескати в долоньки, тупати ніжками, а дехто навіть вже справжній бітбоксер. Я переконана, що абсолютно всі діти від природи мають почуття ритму, а тому ми, вчителі, повинні допомогти їм розвивати це почуття. Я приготувалася до роботи, вдягнула рукавички, і я думаю, що ви вже помітили, що серед моїх великодніх писанок є ось такі дві незвичайні писанки. Подивіться, будь ласка. Насправді це не писанки, це музичні інструменти. Ось такий. І ось такий. А ще в мене є ось такий незвичайний, цікавий музичний інструмент. Сьогодні ми з вами зробимо ці інструменти разом. Як їх робити, я вам покажу поетапно. Будьте уважні. Для того, щоб зробити свої власні ударні музичні інструменти, вам знадобиться посуд разового використання. Ось такі стаканчики, ложечки, яйця від кіндер-сюрпризів, намистини більшого розміру, крупа. Я взяла пшоно, але ви можете брати будь-яку крупу. Це може бути рис, горох, можуть бути кавові зерна, бісер, тобто все, що у вас є вдома. Також нам знадобиться великий скотч, малий скотч. І не забудьте про ножиці. Нагадую, з ножицями треба працювати дуже обережно. Ну що ж, давайте приступати до роботи. Ось ми і виготовили наші перші ударні музичні інструменти. У цьому ударному інструменті у нас пшоно. І послухайте, як звучить. Тут у нас намистини. І послухайте, як тут звучить. Чуєте, яка різниця? Як ви думаєте, чому? Правильно, все залежить
від того, що буде всередині. До речі, це дуже гарна ідея поекспериментувати. Тобто, від того, яку крупу або бісер ви покладете всередину, буде залежати висота і гучність звуку. Ось так швидко і просто ми виготовили з вами такі цікаві музичні інструменти. Зверніть увагу на матеріали, з яких ми виготовляли. Це фактично вторинна сировина. І ми з вами зберегли нашу планету. А знаєте чому? Тому що ми не викинули у смітник, а дали друге життя цьому пластикові і фактично створили дещо дуже цікаве. Ви також можете прикрасити свої музичні інструменти. Тобто задекорувати камінцями, метеликами. Можливо, це будуть квіти, стрічки, можливо, різнокольоровий скотч. Можна взяти наліпки. Все, на що у вас вистачить вашої фантазії. А ще я пропоную вам придумати назви своїм шумовим музичним ударним інструментам. І, звичайно, спробувати пограти на них. Ви можете придумати свою власну якусь мелодію або пограти під музичний супровід. До речі, 10 клас з великим задоволенням виготовляв такі самі шумові музичні ударні інструменти. Я сподіваюся, ви корисно провели час і вам було дуже цікаво. До побачення!